Всім привіт, мене звати Олексій, ви знаходитесь на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я розкажу вам про те, як влаштований парк персонального електротранспорту та взагалі персонального транспорту в місті Берлін, яке, мабуть, може дати фору будь-якому, ну не будь-якому, але багатьом європейським містам і уж точно будь-якому українському місту в тому, що стосується персональної мобільності. Місто виглядає як те, в якому перемогла шерінгова економіка. Тут шерять абсолютно все – велосипеди, скутери. Скутери – ті, що самокати, і скутери – ті, що мотоцикли, і навіть автомобілі електричні та й не електричні. Здається, тут 4 чи 5 шерінгових компаній, скутери, яких можна знайти на вулицях міста, особливо в центрі, вони буквально скрізь. Я чомусь вибрав для себе Lime, скачав їхній аплікейшн і спробував поїздити саме на цих скутерах. Взяти на прокат скутер дуже просто, для цього треба скачати аплікейшн, зареєструватися в ньому, приймаються номери з України, ніяких проблем немає, додати кредитну картку або дебетову, це не важливо. І вже можна їздити. Для будь-якої поїздки система блокує на карті 5 доларів, розрахунок саме через долар, тому готуйтеся до подвійної конвертації, якщо у вас гривнева картка. І в випадку з Lime це виходить досить дорого. Навіть короткі поїздки мені ставали в 3,5 євро, а ті, що довші, потім ще йде похвилинна тарифікація. Чомусь, може, я щось не доганяю, що це зробив неправильно. Зараз на екрані ви бачите нормальні тарифи, але отак от виходило, я зробив декілька поїздок і найдешевше обійшлося мені в 3,5 євро. Якщо ви раптом хочете зупинитися і випити каву, то краще не завершувати поїздку і не блокувати скутер, тому що тоді з вас знімуть повну вартість поїздки і наступна вам буде теж коштувати досить дорого. Краще поставити його на паузу, така можливість є, зайнятися своїми справами, попити каву, відпочити, а тоді розпочати поїздку знову, тобто продовжити її, і це буде коштувати значно дешевше. А ще мені вдалося трохи поспілкуватися з людьми, які їздять на таких же самих самокатах в світовідбивних жилетках з написом Lime Crew. Вони відповідають за те, щоб розставляти самокати на нормальні місця, якщо вони припарковані десь в недозволеному або незручному для пішоходів місці, то вони їх ставлять на місце. І взагалі дивляться, щоб з ними все було окей. А є ще інша команда, яка вночі забирає ці самокати на зарядку і потім вранці розставляє їх по місцях найвищого попиту. Для того, щоб завершити поїздку, потрібно залочити скутер. При цьому система попросить вас нормально його припаркувати і зробити фотку на той випадок, якщо ви кинули його, де заманеться. І також можна оцінити свою поїздку. І прикольно, тут є опція. Вас просять вибрати, чим саме вам сподобалася ця поїздка, чому ви її обрали. І я завжди обираю опцію, бо це прикольно. Як бачимо, поїздка встала мені у 3 євро, і з тих 5 баксів, що заблокували на карті, частину мені повернули. Такі ось поїздки на електросамокатах. Наскільки мені відомо, Lime не найдешевший сервіс, мабуть, навпаки, найдорожчий, але чомусь я обрав саме його, тому що не знав про ціни у інших сервісах. Скажу чесно, що це прикольно для коротких поїздок, але коли я їхав довго, майже 30 хвилин для того, щоб дістатися від центру міста до ресторану, де ми вечеряли, мене це трохи втомило, тому що ти стоїш майже в одній позі, ти не можеш використовувати навігацію через те, що немає де закріпити телефон. Та й взагалі ці поїздки на самокатах на довгій відстані мені здаються глумством, тому що краще для цього використовувати велосипед. І саме до велосипеду я зараз і перейду. Вчора я досить багато поїздив на скутерах Lime, сьогодні прийшов час випробувати електровелосипеди Jump by Uber. І ось моя жертва потенційна, на якій я і планую їздити. Так само, як і для лаймівських самокатів, потрібно скачати окремий аплікейшн. В моєму випадку для айфона. Jump, він легко знаходиться в Apple Store.
Цікаво, що при налаштуванні він не розуміє твої платіжні дані з Uber, не підтягує їх автоматично, потрібно додавати картку окремо. Але коли я спробував додати ту картку, що в мене, на яку в мене заведений Uber, мені сказали, що ці платіжні дані вже додавлені. При цьому скористатися сервісом я не міг, тому що не було платіжних даних. Трохи дивна система. Але немає проблем для реєстрації на український номер, все дуже просто і прекрасно працює. Єдине, що в роумінгу, трохи довго я чекав смс з підтвердженням. В Берліні фантастичні умови для велосипедистів, скутеристів та всіх інших, хто їздить на двох колесах. І, як бачите, є навіть окремі світлофори для велосипедистів. І навігація розведена так, щоб тобі було зручно не лише їздити по одній дорозі, але й повертати ліворуч, праворуч та робити всі свої інші справи. Отак має виглядати місто, в якому хвилюються про те, щоб на дорогах було менше автомобілів. Звісно, що Uber далеко не єдина компанія, яка надає послуги з прокату байків. Є байки Nextbike, які вже є і в Києві, але це не електричні, а звичайні байки. Їх недолік ще в тому, що треба шукати станцію, щоб його залишити. Є байки Lidl, є байк, це саме той Lidl, мережа супермаркетів. І ще є Mobike. Але я не розумію, вони, здається, не електричні, а теж звичайні велосипеди. А також ще є велосипеди Dunkin' Republic, такі помаранчеві. Це теж звичайні, а не електричні велосипеди. Я у місті все ж надав би перевагу електричному, тому що ти докладаєш менше зусиль, відповідно не пітнієш, і трохи швидше можеш їхати при тому ж рівні зусиль. Прикольно, що побачивши байк на карті, його можна зарезервувати. Для того, щоб поки ви до нього дійдете, його не забрав хтось інший, але ця послуга буде коштувати вам 1 євро. Ось такий от досить смішний байк. Сідло регулюється за висотою. Електромотор в передньому колесі. Для того, щоб розпочати поїздку, треба відсканувати QR-код аплікейшеном. Він розташований тут або тут. І після цього відмикається локер і поїздка вважається розпочатою. Десь, здається, 45 секунд чи хвилина є на те, щоб відмовитися від поїздки і залучити байк назад. При цьому, здається, 45 секунд чи 1 хвилина є на те, щоб відмовитися від поїздки і залучити байк назад. Також дуже зручно, що на відміну від лаймовських самокатів, тут є тримач для телефону і можна вмикати Google карти і навігацію для того, щоб знати, куди ти їдеш. Для туристів це просто must-have опція. Але, на жаль, тримати телефон можна лише в горизонтальному режимі, і це трохи менш зручно, ніж якби він був у вертикальному. А ще на всьому персональному транспорту є дзвіночок обов'язково. Він видає приблизно однаковий звук. І пішоходи тут дуже звичні до нього, тому щойно ти подаш сигнал, як всі тікають з велодоріжки, якщо випадково на неї зайшли. І близько за добу ти навіть сам звикаєш до цього звуку і теж стараєшся, по-перше, не ходити по доріжках, а по-друге, реагувати на нього. Велик дуже кльовий на ходу, незважаючи на те, як смішно він виглядає, але їхати на ньому дуже комфортно. Я не знаю, через цей вітер, чи реально я щось записую, але спроба є спроба. Якась дівчина, яка збирає чи підписи, чи гроші, чи взагалі напівзлодюжка, вирішила, що саме час до мене підійти, коли я з камерою стою і говорю на неї. Ці люди в центрі трохи задовбують, тому що вони підходять наче для того, щоб ти підписав якусь петицію, а насправді хочуть, щоб ти їм ще дав і грошей. І це, я думаю, що це такий різновид жебрацтва. Або шахрайства, не знаю, як це точно назвати. Дуже цікаво, скільки мені тепер буде коштувати ця поїздка, якщо майже, ну, не годину, а десь 40 хвилин байк тут простоював, але це я вже дізнаюся, коли повернуся в центр міста, там, де я планую його залишити. Але я їздив у Штатах на велосипеді, і ти навіть не уявляєш, що таке небезпечно. Приїзди, кажу, в Україну, і там ти все дізнаєшся. Насправді, у Штатах, незважаючи на те, що інфраструктури як такової там немає, я їздив у Сан-Франциско і в околицях Сан-Франциско, але водії там дуже чемні до велосипедистів. Коли я приїхав до Classic Remise, щоб подивитися на круті тачки, виявилося, що тут не можна залишати Jump Bike, це червона зона, тут немає парковки. Якщо я його тут залочу,
то встряну на 25 євро. Але, на щастя, його можна на годину поставити на паузу. Цього більш ніж достатньо, щоб подивитися все, що мені тут було потрібно. І зараз я продовжу поїздку і поїду далі. І дізнаюся, скільки це мені буде коштувати. Це просто, щоб ви розуміли, чому я сюди приїхав, бозна звідки, і ні разу про це не пожалів. Це місце просто обов'язкове для відвідування в Берліні, якщо ви полюбляєте автомобілі. Зараз було смішно, розговорився з офіціантом в хот-дожній, він виявився американцем, поговорили про те, що я знімаю, я сказав, що знімаю відео про весь цей персональний електротранспорт. І він з США і каже, що чувак, у нас в Штатах дуже, каже, небезпечно їздити на велосипедах. Тут в Берліні просто круто, коли є інфраструктура і всі ці речі. Я кажу, чувак, вибач. Для того, щоб залучити уберівський байк, не потрібно робити ніяких спеціальних дій у застосунку, просто дістаємо оцей локер і вставляємо його на місце. І зараз мені трохи страшно, але я дістаю телефон, щоб подивитися, скільки мені коштувала ця поїздка. 114 хвилин. Байк залочений. Натискаю досить. Що ж, за 115 хвилин я заплатив 18,25 євро. Тобто 18 євро і 25 центів. Це досить багато, але вважаючи, що я з'їздив майже на іншу частину міста, там 40 хвилин байк стояв і потім я ще повернувся сюди, дорогою зупинявся для того, щоб знімати відео. Це досить багато, але воно того було варте. Круто, що і джампівські байки, і самокати Lime, та інші можна паркувати взагалі будь-де в рамках дозволеної зони, тому що ти не паришся ніякими станціями, як у Nextbike, ти просто ставиш самокат чи велосипед там, де тобі зручно, і йдеш собі геть. Вчора, наприклад, я доїхав на самокаті до ресторану, який, в якому ми вечеряли, він досить далеко від центру, залишив там самокат, це була дозволена зона, самий край її. А коли ми закінчили вечеряти, його там вже не було, бо вночі служби забирають їх на зарядку та розвозять по тих місцях, де на них завтра буде попит. Такою була поїздка на джаб-байку. Нагадаю, що це байки Uber, вони електричні, і наразі мені сподобалися набагато більше, ніж самокати Lime. Тому що все ж таки, по-перше, я більше люблю велосипеди, по-друге, воно більш зручно їздити на далекі відстані, тому що ти сидиш, а не стоїш швидше, а значить дешевше, бо похвилинна тарифікація. І сама тарифікація мені здалася набагато прозорішою. Тому що на Lime, коли я їздив навіть на дуже короткі відстані, з мене знімали найменше 3,5 євро, і це зовсім не круто. Тут же наче все зрозуміло. 1 євро за те, що ти розлочив байк, і потім 15 євроцентів за хвилину. І останній вид транспорту прошерінгового, про який я наразі хотів би вам розповісти, це електроскутери, але вже ті електроскутери, які більше схожі на мопеди, а не самокати. Їх теж існує тут досить багато видів, я нарахував, здається, 3 чи 4. Але я зупинив свою увагу саме на Коуп, це один з сервісів, у них дуже прикольні скутери, він мені сподобався. Я зранку ще бачив, як чувак на ньому їздив, і що це мені сподобалося більше. Тут трохи складніша система, вже не така проста реєстрація, як в випадку з самокатами чи велосипедами, тому що потрібно завантажити скани своїх документів, водійського посвідчення і паспорту. І досить тупо, що в списку країн, які посвідчення яких підтримується, немає України, тому що це смішно. Я можу водити автівку тут в Берліні зі своїм водійським посвідченням, але чомусь не можу водити електроскутер. Тому зі списку країн я вибрав Німеччину, завантажив своє водійське посвідчення, потім зі списку країн для паспорту вибрав Україну, завантажив скан свого паспорту, і зараз ці документи проходять процес валідації, але при цьому я вже можу брати скутер і їхати. Єдина проблема, що мені зараз потрібно в Mercedes-Benz Arena, де прямо зараз проходить мажорний турнір з Counter-Strike, на який я планую потрапити, і їхати туди саме на електричному скутері я не хочу, тому що на дорогах є великі затори, і пробиратися крізь трафік буде незручно. Тому я краще зараз знову візьму велосипед, поїду туди на велосипеді, а потім дозніму цю частину про скутер. Отже, до електроскутерів. Найпопулярнішими тут є дві прокатні компанії – Коуп і Еммі. Коуп – це чорно-зелені скутери, Еммі – досить смішні і помаранчеві. У Коуп реєстрація безкоштовна, тарифи 2 євро за розблокування скутера і 20 євроцентів за хвилину. Але, на жаль, скористатися цим сервісом мені так і не вдалося, тому що моє водійське посвідчення не пройшло валідацію. Незважаючи на те, що я написав саппорт, приклав там обидві сторони посвідчення, показав, що в мене є категорії, все одно, через те, що вони не німецькі, нічого не проканало і скористатися сервісом я не зміг.
У Еммі реєстрація коштує 10 євро, за них вам дають 50 хвилин безкоштовної їзди, тобто ті самі 20 євроцентів хвилина. Але я вже не став проходити процес валідації, тому що я їх не виїжджу сьогодні, ці 50 хвилин. І витрачати 10 євро просто так мені не прикольно. Але я підгледів, як люди користуються цими сервісами, все досить просто. У Коупа є один шолом в комплекті, він теж такий же прикольний чорно-зелений, ну там не зовсім зелений, скоріш бірюзовий колір. І люди активно ними користуються і досить прикольно виглядають в цих шоломах. А у Еммі краще, у них два шоломи в комплекті, тому ти можеш їздити не сам, а з пасажиром, навіть якщо ви просто туристи, і звісно, у вас немає з собою шоломів. Люди досить активно користуються цими сервісами, я бачу багато скутеристів на прокатних електроскутерах. Думаю, що це досить прикольно, коли треба їздити на великій відстані, коли потрібна вже більша швидкість, і ти хочеш доїхати швидко. Тому що на короткі, на мій погляд, найкращим варіантом являються все ж велосипеди Jump. Ті, що від Uber, помаранчеві, я прямо кайфую від них. Це реально круто, тому що ти не витрачаєш багато сил, не пітнієш і при цьому можеш нормально їздити. Отже, я можу з впевненістю сказати, що Берлін – це місто, в якому переміг персональний шерінговий електротранспорт. Та не лише електро, а просто персональний шерінговий транспорт, тому що звичайними велосипедами люди теж активно користуються. І зупинюся знову на тому, що, на мій погляд, електровелики Jump – це найкращий варіант. Але ви можете користуватися скутерами, можете користуватися самокатами, що вам буде завгодно. Дуже круто, дуже зручно, шикарна велоінфраструктура. Я дуже заздрю берлінцям через те, що в них це все є. І сподіваюся, що суспільними зусиллями ми колись доб'ємося від київської влади того, що у нас хоча б на 10% буде так же круто їздити на персональному транспорті, як і в Берліні. Всім пока, ви знаєте, що робити, підписуйтесь на канал. Сподіваюся, що я буду частіше радувати вас прикольним контентом. Бувайте!